Дивіться, є ще така штука, як робота. Хто з вас працює, поаплодуйте. Це всі поаплодували? А так, дивіться, я колись працював на роботі, я працював бариста, і це прикольна робота насправді, бо деколи приходять прикольні люди, спілкуються з тобою. Одного разу до мене підійшов мужик і каже: «Хочу каву», я питаюся, яку, і він каже: «А ти яку би зараз випив?» Ну, я просто сумніваюся, що ти, коли сідаєш в таксі, так, давайте. Боже, я думаю, що люди, які будуть дивитися це в записі, такі, та хуйова шутка. Чого вони так аплодують? Так, я дуже сумніваюся, що коли ви сідаєте в таксі, так? Ну, чи ви вже зрозуміли, в чому буде тут шутка? Ну, коли зрозуміли, то поаплодуйте. Так, добре, а хто не зрозумів, поаплодуйте. Є люди, не хвилюйтеся, я вам в текстово розпишу потім, щоб ви розуміли все так. Дивіться, і ще деколи, коли мені було дуже нудно, я пробував себе якось розважати, і одного разу, перед тим, як відкрити якусь пляшку, я придумав підкидати відкривачку. І одного разу прийшов мужик, десь років 55-58, він прийшов, замовив напій, і я такий: «Дивіться, вартість напою входить підкидання відкривачки, цікавить?» І він такий: «Так». І я підкидаю відкривачку, ну так на сантиметрів 10. Ловлю, відкриваю, і він стоїть такий: «О, це фішка. Це фішка. Цього в Львові не робить ніхто. Я хочу, щоб ви це робили завжди». І пішов. І наступного дня він знов приходить, але я вже забувся про цей прикол. Він бере цей самий напій, і я, ну, даю йому його, і він такий: «А фішка?» І я такий: «Яка фішка?» І він такий: «Підкидання». І я такий: «Добре». Взяв, підкинув, відкрив, і він такий: «Це фішка». І пішов. І я 3 тижні, поки працював там, я мав свою фішку, ребятки.